Здійснив аварійну посадку та загорівся. Пасажирський літак через поломку приземлився у Львівському аеропорту. Втім, без паніки, це все не насправді. А лише частина навчання з організації взаємодії у випадку надзвичайних подій урятувальників. Історію продовжить Вікторія Хома. Згідно легенди, у пасажирському літаку виникла несправність, тому він змушений був іти на вимушену посадку. Про це пілот негайно повідомив диспетчера аеропорту. На злітну смугу одразу виїхав черговий наряд пожежної частини. Вогнеборці створили так звану пінну подушку, аби зменшити загрозу наслідків аварійної посадки. Проте літак занесло, та він зіштовхнувся із сусіднім бортом. На той час аварійно-рятувальна команда була зібрана по сигналу тривоги. Першими для ліквідації надзвичайних ситуацій приступає, звичайно, аварійно-рятувальна команда аеропорту. Після того в короткий термін прибувають ДСНС і медичні формування. За легендою, в літака витекло пальне та зайнялося. За лічені секунди повітряне судно охопив вогонь. Тож на злітну смугу виїхали 11 пожежних машин та більше 50 рятувальників. Поки одні рятувальники охолоджують водою літак та ліквідовують займання, інші за допомогою драбини залазять у борт до пасажирів. Адже відкрити люк зсередини зазвичай, як це буває насправді, неможливо. І тут головне не піддатися паніці та заспокоїти людей, зізнається надзвичайник Назар. Наші служби готові до психологічного стресу, до психологічних таких факторів, які виникають в будь-якій ситуації. Не лише на литовищі, а й в буденному житті, де звичайні прості пожежі. Допоки вогнеборці приборкують полум'я, на місце аварії приїжджають одна за одною швидкі. Адже згідно із сценарієм, частина людей зазнали значних травмувань. В когось переломи, кровотеча, втрата свідомості та паніка. Допомогу потрібно надавати дуже оперативно, адже кожна хвилина на ціну золота. Якщо виникає подія на літаку і пов'язана з пожежею, терміни реагування надзвичайно обмежені. Вони обмежені 2-3 хвилинами часу для того, щоб можна було зреагувати і локалізувати чи пожежу, приступити до рятування людей. Такі аварійні посадки у міжнародному аеропорту Львів виникають нечасто. До слова, минулого року схожий випадок трапився через сильне задимлення у салоні літака, коли той прямував до Києва. Тоді повітряне судно довелося повернути назад до львівського литовища. На щастя, тоді ніхто не постраждав. Вікторія Хома, Віктор Семратович, «Правда наживо», телеканал НТА. І більше про надзвичайні ситуації і нашу з вами безпеку будуть говорити у розмовній студії. Отже, як і обіцяла, у нас у гостях Микола Гуменюк, це заступник начальника Львівського територіального управління ДСНС. Вітаю вас, пане Миколо. Добрий вечір. От дуже такі видовищні кадри ми могли побачити так у нашому сюжеті. А от мені чомусь пригадується перевірка, яку власне надзвичайники влаштовували у дитячих садочках у вересні, не було настільки показовою вона так, як сьогоднішні власне події. Однак хочу почати нашу розмову саме з цієї теми. Скажіть, тоді пройшла перевірка, було знайдено ряд порушень у різних дитячих садочках і школах. Зокрема, йшлося про те, що недостатня кількість є засобів для гасіння пожеж, так, на деяких вікнах є решітки, ми знаємо, це заборонено, якщо ця решітка не відкривається зсередини, і цілий ряд інших дрібних порушень. Скажіть, тоді хтось, власне, був покараний за безвідповідальність і чи усунули, власне, ті недоліки дотепер? Значить, за результатами перевірок, звичайно, що нашими працівниками наглядово-профілактичного блоку, які здійснили ці перевірки, були вручені відповідні документи. Значить, за недотримання вимог правил пожежної безпеки керівники або ж відповідальні за правила пожежної безпеки безпосередньо на об'єктах, якщо були суттєві порушення, були покарані, звичайно, притягнуті до адміністративної відповідальності. На усіх об'єктах було дано термін на усунення, короткий термін, зважаючи на ситуацію, яка склалася в недавньому часі в базі відпочинку «Вікторія». І зараз було розглянуто дане питання на обласній комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Це питання в нас, звичайно, на контролі, тому що об'єкти з цілодобовим перебуванням людей – це є дуже важливі об'єкти. Скажіть, зараз, після цієї перевірки, так і після всіх усунутих недоліків, ми можемо сказати, що львівські дитячі садочки і школи, вони безпечні для наших дітей? Ну, однозначно говорити цього, звичайно, що не можна.
тому що виконання вимог правил пожежної безпеки полягає в першу чергу в забезпеченні і в використанні коштів на ці речі. Тобто є такі речі, які державні підприємства, тобто це садочки чи школи, просто не в змозі зараз освоїти такі кошти, тому що чи пожежна сигналізація та саме, чи обробка вогнетривким розчином потребує значних коштів, і якщо буде виділено з обласного бюджету чи з державного бюджету кошти, звичайно, що вони будуть виконуватися, і ми будемо це тримати на контролі. Тобто все-таки це проблема, яка залишається? Залишається все-таки ця проблема. Якісь дрібніші недоліки, тобто що стосується шляхів евакуації, що стосується забезпечення первинними засобами пожежного гасіння, звичайно, вони усуваються на які на місця, які в найкоротший термін. Чи можливо ви знаєте, скільки власне садочків не підключені до цієї системи сигналізації протипожежної? Ну, я зараз не готовий відповісти на це питання. У нас є блок наглядовий, який відповідає за ці речі, а скажімо так, блок реагування, я відповідаю безпосередньо за реагування на надзвичайні ситуації. Просто хочете розуміти, що це йде на одиниці, так, ці дитячі садочки, це все-таки це масова ситуація у Львові? Є. Я не можу однозначно сказати, що це є одиниця чи масово, але є садочки, які обладнані, і школа, а звичайно, що багато таких об'єктів, які не обладнані такими вимогами, які потребують коштів. Я власне чому запитую, так, бо ми знаємо, що в тому самому таборі Вікторія, власне, не спрацювала протипожежна сигналізація, так, на жаль. Була дуже трагічна ситуація тоді у вересні. Скажіть, от зараз розпочався опалювальний сезон. Відповідно, люди почали вмикати автономне опалення, зазвичай восени більше пожеж, так, саме через цю причину. Чи перевіряєте ви якимось чином багатоквартирні будинки у Львові? Значить, не тільки у Львові, в нас і в районах області проводяться рейди спільно з працівниками соціального захисту, іншими службами. І ми, звичайно, працюємо і спілкуємося з мешканцями будинків приватних, доводимо до них інформацію щодо дотримання вимог правил пожежної безпеки, попереджаємо. Якщо є виявлені в ході таких рейдів порушення, звичайно, що ми на це вказуємо, роз'яснюємо людям, що може бути внаслідок цього, і стараємося як найкоротший термін, щоб вони це усунули. Слухай, а якщо йдеться про багатоквартирний будинок, так, то хто власне відповідає за протипожежну безпеку в ньому? Це голова ОСББ? Це експлуатаційна організація, скажімо так, яка утримує цей будинок. Чи ОСББ, чи ЖЕКи можуть бути. Тобто це організації, які безпосередньо несуть відповідальність за комунальні комунікації, за інші, звичайно, речі. Слухай, а люди, які власне мешкають в квартирах, вони несуть якусь відповідальність? В своїй квартирі, звичайно, що кожен мешканець несе відповідальність за дотримання вимог пожежної безпеки в власному житлі. Це безперечно. Скажіть, от хотілося б поговорити ще про реформу ДСНС. Так, в 2016 році анонсували її. От вже більше року минуло з того часу. Як власне вона просувається? Чомусь дуже мало про неї говорять і журналісти, так і взагалі мало про це пишуть навіть в тому самому інтернеті. От розкажіть, от у Львівській області що власне змінилося з часу оголошення цієї реформи? Ну, звичайно, є стратегія реформування вироблена. Вона вироблена і розроблена до це не за один рік. Це є до 2018 року з подальшим продовженням до 2020 року. В кожного року передбачені певні заходи. Що стосується Львівщини, ми є одна з областей, з 5 областей України, які є пілотними проектом щодо створення на місцевому рівні, на районному рівні і місцевому рівні місцевих та добровільних пожежних команд. Значить, за цей рік ми досить активно працюємо в цьому напрямку спільно з місцевими органами самоврядування, і вже нам вдалося разом з головами територіальних громад, з головами сільських рад, з головами адміністрацій знайти спільну мову і створити 42 таких команди. Тобто це добровольці або це працівники сільських рад чи ОТГ, які допомагають нам гасити пожежі. Для них виділені автомобілі, значить, для них побудовані в певних або пристосовані депо пожежні, і люди несуть чергування. Це вже за цей рік тільки 42 таких команди ми створили. Скажіть, а як власне вони створюються? Тобто це просто люди, добровольці без профільної освіти, так? Чи все-таки вони проходять якісь курси, навчання? Ні, звичайно. В першу чергу люди, які зголошуються на цю професію, можуть це бути і наші пенсіонери, можуть бути інші громадяни громад. Перед тим, як вони приступають до роботи, звичайно, що вони проходять курс навчання на нашому навчальному пункті. До них доводиться основи
вимоги, вимоги безпеки, вимоги щодо гасіння пожеж і так далі. Скажіть, от ця практика, вона успішна взагалі? От працює вже 42 такі бригади, так? От, ну, вони успішно працюють, на вашу думку? Звичайно, за цей рік вони вже здійснили 311 виїздів на гасіння пожеж або ж ліквідацію інших надзвичайних подій. Вони активно нам допомагають, тому що територіально ми стараємося пропонувати органам місцевого самоврядування розміщати там ці пожежні команди, де нашим підрозділам досить далеко їхати, тобто це час більше 20 хвилин, ми не зможемо швидко приїхати, тому що досить далека відстань. Ми стараємося розміщувати їх таким чином, щоб вони першими прибували на місце події і першопочатково хоча б локалізували полум'я, а далі наші підрозділи, звичайно, професіонали включаються і вже гасять пожежу згідно... Ну, я так розумію, це оплачувана робота, так? Чи це вони працюють на волонтерські засади? Ні, ми створюємо місцеві пожежні команди, це оплачуємо, а є добровільні пожежні команди, це добровольці, які працюють безоплатно. Тобто, я так розумію, що є якась певна нестача кадрів тут у області, чи, ну, чому, власне, створюють бригади з добровольців? Значить, стратегія реформи передбачає створення і місцевих пожежних команд, і добровільних пожежних команд. Якщо об'єднана територіальна громада вирішила створити добровільну пожежну команду, ми, звичайно, тільки підтримуємо, або якщо ж вони мають кошти в бюджетах своїх і створили місцеву пожежну команду, тобто оплачуємо працівники, звичайно, що ми також підтримуємо це рішення. Це є рішення органів місцевого самоврядування. От дивіться, коли починали говорити про реформу, казали про те, що для того, аби повністю забезпечити технікою надзвичайників в Україні, потрібно 9 мільярдів гривень. Скажіть, от у Львові який середній вік, так, автомобілів, власне, ну, у вас, у надзвичайників? Можливо, не тільки автомобілі, можливо, загалом техніки. Наскільки вона стара, наскільки потрібно її оновлювати? Звичайно, що з автомобільним парком нашого чи головного управління, чи, напевно, можна сказати, і взагалі за Державну службу надзвичайних ситуацій є певні проблеми, тому що в нас в середньому 70-80% техніки вже просто вичерпали свій ресурс, але завдяки нашим працівникам, завдяки тому, що особовий склад доглядає за технікою, вона боєздатна, вона виїжджає, вона виконує любі завдання. Тобто, але автомобільний парк потребує значного оновлення, звичайно. А скажіть, отакий середній вік машини, мені просто цікаво. Середній вік машини коливається від 10 до 30 років. Тобто тут в залежності не можна однозначно сказати, що у нас всі машини з 80-го року, чи з 90-го року, чи з 2000-го року. Є різні, бо тому що були все-таки поступлення за рахунок державних коштів, проводилися закупівлі техніки. Звичайно, що якщо один автомобіль коштує біля 3 мільйонів гривень, це, звичайно, ви самі розумієте, що потрібні значні кошти. У нас є близько 400 одиниць техніки. Скільки треба грошей для того, щоб закупити тільки на Львівську область необхідну кількість техніки пожежно-рятувальної? Ви маєте на увазі в області 400 одиниць, так? А у Львові? У Львові порядка 100 десь, 90-100 одиниць. Таке цікаве співвідношення. Скажіть, а от, власне, краща ситуація з технікою, я так розумію, напевно, в місті, так? Тому що, ну, дуже часто так буває, що в області десь там на місцях так гірша ситуація із технікою, ніж, до прикладу, у центрі. Як в нас? Значить, в нас в обласному центрі так, звісно, що техніка, яка приходить чи по закупівлях, ми стараємося віддавати її безпосередньо в обласний центр, так як в місті Львові переважно виникають найбільші надзвичайні ситуації чи найбільші масштабні пожежі, які потребують значного залучення техніки, і техніка повинна бути справною, і вона повинна відповідати певним критеріям. Тобто ми вже поставляли сюди Державну службу надзвичайних ситуацій, в нас вже є машини із 60, тобто в нас було колись 40 літрів в секунду насос, зараз ми більш потужні насоси вже освоюємо в місті Львові, які можуть значно ефективніше реагувати на надзвичайні ситуації чи пожежі. І за рахунок цього, говорячи про чисельність, у Львові все-таки багаточисельні підрозділи, тобто підрозділи, які в будь-який час можуть зреагувати. В нас, наприклад, по найвищому рангу виклику тільки залучається понад 10 одиниць основної техніки, нарахуючи спеціально. Оце ми мали подію цього року, на початку року, і на електроні. Це була досить складна пожежа, яка вимагала значної залучення кількості техніки. І в зв'язку з цим ми стараємося все-таки Львів забезпечити в першу чергу, хоча райони області, значить, в нас досить багато програм працює, міжнародних програм, і райони області і самостійно, і міста, значить, міські ради, і районні адміністрації співпрацюють з
чи то Республікою Польща, чи це з Німецькою Республікою, для того, щоб все-таки вони нам надавали, хоча і використану, але техніку, яка досить в хорошому стані знаходиться. І таких районів досить багато, техніка така нам поставляється. Тобто я так розумію, що навіть вживана техніка з-за кордону, так вона все одно для нас цінна? Звичайно, цінна, тому що вона ефективна, вона працює, вона повністю в робочому стані і вона може виконувати любі завдання. От реформування ДСНС, воно потрібно, власне, на структурному рівні чи на технічному? От чого, власне, вам бракує? Тут не можна сказати. Нам не то, що бракує. Реформа ДСНС передбачає і оновлення технічного парку, і зміну структури самої, тобто і управлінь, і районних, і місцевих підрозділів, і підвищення заробітних плат. Тобто це все в комплексі має відбуватися. Для того є реформа і для того вироблена ця стратегія. А скажіть, вже підвищили зарплатні нашим надзвичайникам? Так, звичайно. От навіть остання з 1 жовтня знову ж підвищили заробітну плату надзвичайникам. З нового року очікується ще одне підвищення заробітних плат. Дуже дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, з нами в студії був Микола Гуменюк, це заступник начальника Львівського обласного управління ДСНС.